Санстанція, ветеринарна та фітосанітарна служби у 2014 році об'єдналися в єдину структуру – Держпродспоживслужбу. Тепер фахівці займаються досить різними справами – від регулювання ціноутворення до контролю курортів. Чи здійснюють вони перевірку якості продуктів у школах та дитячих садках? Якщо ми будемо говорити про моніторингові дослідження, станом на цей рік ми планували 25% від загальної кількості даних закладів, де були проведені лабораторні дослідження відбору зразків. Школи та дитячі садки служба перевіряє відповідно до планів. Останнім часом грубих порушень і позитивних результатів спеціалісти не виявляли. Але у деяких зразках знайшли перевищення вмісту нітратів, а саме в овочах. Пан Ярослав розповів, що найчастіше в їдальнях шкіл та дитсадків нехтують правилами зберігання продуктів та температурним режимом. Видаються приписи, також повідомляється керівників закладу, органи місцевого самоврядування, так само, як і позитивні, якщо є при моніторингових дослідженнях адміністрації, і відповідні інспекторські листи. Під час планових перевірок виїжджає комісія, яка окрім продуктів харчування перевіряє ще й санітарний стан закладу. У деяких випадках представники Держпродспоживслужби мають право накласти штрафні санкції.